одиночному небосхилі в 96-го. В серпні його призначено заступником, а вже через місяць першим заступником голови Донецької обласної держадміністрації. 14 травня 97-го Леонід Кучма садить Януковича в крісло губернатора. Янукович керує бюрократією жорстко та жорстоко. Причини цього нового губернатора стають зрозумілими тільки в 2002-му. Тоді стало відомо, що в молоді роки парубок був на зоні тиші. Автор сенсації – журналіст Володимир Бойко. За хвилини публікації регіональна влада змінила його за грати. Там він і довідався про темну пляму в житті Януковича. Як тільки був випущений в язиці, на сайті «Україна кримінальна» з'явилися набирання нотатки, де була, зокрема, і інформація про те, що був судим. Я не знав, скільки разів я чув тільки про одну судимість, але ще був судим тодішній голова Донецької держадміністрації. Реакція Донецька була дуже бурхлива. Я знав, що були вельми здоволені керівники області. Неодноразово пропонували написати спростування. Досить довго Віктор Янукович судимостей своїх не визнавав. Це вже потім, коли в 2002-му його призначено керівником уряду, і я розповів. Так, сидів, але двічі помилково. Ось документ, виданий головним управлінням внутрішніх справ Московської області. Згідно до речі, Янукович Віктор Федорович, уроженець села Жуківка Донецької області, дійсно був судимий двічі. Першу путівку виписав суд міста Єнакієва на 3 роки позбавлення волі за грабіж, поєднаний з нацистством. Згідно до змісної постанови президії, потерпілий Совенка зі своєю співмешканкою Бользою перебуваючи в стані сильного алкогольного сп'яніння 29 жовтня 67 року зустрівся з засудженим Цілковським, Масловим та Януковичем. Засуджений Цілковський, а потім Маслов побили потерпілого Совенка, а потім забрали деякі його особисті речі. Янукович тоді мешкав у кримінальному районі Єнакієво в Пивновці. Розборки та просто бійки були звичною справою. Тодішнього приятеля Януковича Цілковського теж засудили. Він згадує ті часи неабиякою гордістю. Ми з мене сам нашим перед тим гордом, направда. Бої були страшні. Ні, це твої якісь розборки були між собою. І вулиця на вулицю, поселок на поселок. А ти боявся цього району? Там були, як сказати, так космос було, це туди, це були хати для розборок. Це згодилися якась шапки, ви покрадені там. Колонію Януковича направили 15 грудня 1967 року. Звільнили достроково в 79-му, за 1 рік, 4 місяці і 24 дні до закінчення терміну ув'язнення. Але на волі парубок був рівно рік. 8 червня 70-го суд Єнакієва видав Януковичу нову путівку – 2 роки позбавлення волі за заподіяння умисності ведення. Прогрес зараз, да. Я не боюсь, був засуджений за те, що